Колі Петровичу вже 93. За плечима не просто десятки років роботи, а й усі 1418 днів війни. Працювати він почав ще за іншої влади в 51-му році, своїх позицій не хоче здавати й досі. Сьогодні ж ветеран праці та війни найбільше вболіває за молодь. Каже, найголовніше, щоб хлопці та дівчата були працевлаштовані і після навчання. Молодіж необхідно вчити історичній правді і дати можливість трудитися після отримання відповідного середнього або вищого образування. А коли вона безробітна, вона іще всякі неприємності для себе і для свого собственного народу. Не лише ветеранів, а й працівників, чий інтелект та знання й досі слугують на благо країні, привітали у стінах облдержадміністрації. Найсумлінніших держслужбовців у їх професійне свято чиновники нагородили відзнаками, годинниками і висловили подяку за щоденну працю у ці складні для країни часи. Сьогодні надзвичайно важливо, щоб усі державні службовці, зважаючи на ті зміни, які відбулися в нашій державі, були максимально наближені до народу, до людей, щоб ми максимально швидко і якісно розглядали звернення, приймали рішення і діяли виключно в інтересах народу України. Я думаю, що всі усвідомлюють відповідальність, яка сьогодні лежить, зокрема, на державних службовцях. Пані Алла – державний службовець п'ятої категорії. У цій сфері працює вже 11 років. І досі переконана, будні державного працівника повинні базуватись на патріотизмі та відданості своїй справі за будь-яких умов. Праця державного службовця є дуже відповідальною, є дуже непростою. І на даний час вона, можна сказати, не є високооплачуваною, але ми сподіваємося на кращі часи, коли запрацює економіка, коли наша держава розквітне і все налагодиться, і все буде прекрасно. Загалом на Рівненщині працює близько 8 тисяч держслужбовців. У своє професійне свято, окрім квітів та привітань, вони отримують і матеріальне заохочення. Ірина Мороз, Андрій Ниник, випуск новин.